те, що зараз сьогодні робить Російська Федерація, вона це робить протягом багатьох місяців. Вона не хоче перемовини про мир. Вона хоче перемовини для того, щоб затягнути для себе більше часу і зібрати більше сил і піти більш потужно в наступ. Це очевидно. Тому в нинішніх умовах зрозуміло, що всі ці треті сторони, там різні країни, там із Південної Америки, ми вже там бачили використання намагання Ватикану, або Туреччини, або, дуже багато їх дійсно, там і Гутєреша з ООН. Тобто ці всі треті сторони, зрозуміло, що вони хочуть, знаєте, отримати таку історичну місію, завершити війну, але це сьогодні не потрібно Росії. Росія просто намагається свої минулорічні помилки якось все-таки взяти з них якийсь результат і їх закрити, і відповідно піти знову в бій з кращими силами.